тричі поцілив хмельницький «Сокіл» у ворота львівської енергії, розпочавши з перемоги боротьбу в міжнародному турнірі з футзалу «Кубок свободи». Тоді в команді розповіли, спрацювали всім колективом. Одним із тих, хто вдало направив м'яч до сітки, був 7-й номер «Сокола» Руслан Шеремета. В кінці матчу вже хлопці, можливо, їхні підсіли, ми пішли в контратаку, забрали м'яч. Хорошо хлопці мене вивели один на один, хоча мені не вдалося конкретно забити, але я спонукав цьому, що мій партнер Падлюк Артур добив і вже в пусті ворота м'яч. У «Соколі» розповіли, цього року тренуються за новою схемою, випробували її і на Кубку Свободи. Кажуть, вдалося не все. Ми трошки напрямок підготовки поміняли це все. І тому десь було дуже видно, що два хлопці, таке враження, хлопці не грали. Це суттєво, тому що стресова ситуація, і хлопці не могли ні по-старому, ні по-новому. У другий день турніру «Сокіл» зіграв товариський матч з покровською «Титан Зорею». Найбільше голів хмельничани забили в третій ігровий день у матчі з білоруським клубом ВРЗ. М'ячем у сітку вони поцілили 9 разів, отримавши у відповідь лише 3 влучання. З ВРЗ використовували свою швидкість, свій характер молодий, свої прагнення. Одного гола хмельницькому «Соколу» було замало для перемоги в фіналі над івано-франківським «Ураганом». Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь франківців. Задача стояла ще перед початком турніру обов'язково перемогти. Ще, можна сказати, двійна задача мими господарів. Хлопці теж прийшли, всі були налаштовані. Мені здається, що ми трошки не серйозно вийшли на першу половину гри. Команда, суперник «Ураган» були більш настроєні. А вже коли по ходу проігруєш, вже починаєш в другому таймі нерви і хочеться вигравати. І другий тайм трошки видався кращим, але нам було цього замало. Івано-Франківський «Ураган» переможцем Кубку Свободи в Хмельницькому став вдруге. Та на легку гру в команді не розраховували. На четвертий день грати проти молодої команди, яка значно швидше за нас, тобто вже інша тактика у нас була на сьогоднішній матч. Є результат, це вдалося. Провели дуже хороший матч з гідним суперником, який постійно тиснув, змушував помилятися, але все ж таки кінцівка, нерви міцніші були в нашої команди, тому перемога наша. В «Урагані» перемогу в Кубку Свободи з футзалу називають вдалим початком у підготовці до нового сезону. Хмельницький «Сокіл» вже збирається на наступні міжнародні змагання. У кінці серпня команда поїде до Польщі на турнір «Футзал Мастерс», де планує взяти медалі. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.